Українці дуже полюбляють каву. Багато хто випиває навіть декілька чашок протягом дня. Але як обрати справжню, натуральну і ароматну каву, мені просто зараз розповість у студії Інна Тергуній, власниця кав'ярні «Дім кави» у Луцьку. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Не зовсім кав'ярня, а насправді це спеціалізований магазин. Така специфічна форма продажу кави, оскільки це не лише кав'ярня і не лише її дегустація, а якби ми продаємо каву в пачках і відповідно готуємо її для того, щоб клієнт міг її спробувати. Тобто виходить, що коли приходиш там по каву, яку хочеш обрати, одразу зможеш все спробувати і вибрати саме ту, яка прийшлася до смаку. Так, є нашим дуже великим плюсом, я вважаю, якраз є саме широка лінійка. Ми продаємо каву однієї торгової марки, але широку лінійку. Від найм'якшої до середньої, до кави спешлті класу і зараз навіть до свіжо обсмаженої, до кави так званої фреш, що зараз насправді є дуже популярним. І всю цю каву можна спробувати в нас, випити чашку і вибрати для себе вже запаковану. І вибрати для себе, так. У нас є постійно діяча акція при покупці пачки чашка безкоштовно попити. Тобто клієнт може випити каву і взяти пачку. А ось я навіть, починаючи нашу розмову, казав про справжню каву. І дуже часто так українці говорять, що от справжня кава, от куплю десь в магазині чи щось подібне. Яка вона? Як можна охарактеризувати безпосередньо сам напій, який називається нібито справжнім? Ну, на мою думку, а також, думаю, думку багатьох, наразі справжню каву називають, ну, натуральну каву, справжньою. Але я ще додам, уточню, без домішок, без ароматизаторів, категорично проти, тобто чисто каву, але якісно відібране зерно, якісно усмажене, обсмажене згідно сорту і якісно подане вже в чашці. Тобто на всіх цих етапах можна зіпсувати напій чи там зерно, але якщо старатись притримуватись, тобто якості у всьому, на кожному етапі зберегти свої стандарти, тоді ми отримуємо дійсно якісний, натуральний напій вже у вигляді кави в чашці. Але от незважаючи на те, що українці полюбляють каву і п'ють її багато, такої от культури безпосередньо, що має бути кава в зернах, її одразу молоти, одразу свіжо випивати, ще не на високому рівні, як на мій погляд. І багато хто ще купує досі по-старомодному, так би мовити, в магазині каву, яка вже є мелена, так само от в подібних упаковках. Чи можна там вибрати теж хорошу каву? Чи все ж таки зерна – це є зерна? Ну, впевнена, не можу казати, що ні, але впевнена, що можна вибрати і якісну мелену каву, але треба дивитись на, ну, читати склад, дивитись на якість упаковки. І є просто маркети, які дійсно цінують свою репутацію. І серед, взагалі, мас-маркетового асортименту стараються вибрати якісний продукт теж на своїй полиці. Впевнена, є і крафтові такі продукти. І кава теж може бути мелена, якісна. Але, відповідно, ціна її буде, ну, якби не дешева. Так, як і всіх продуктів якісних, імпортованих. Так? Але наша перевага в тому, що ми продаємо каву дійсно якісну, ми є офіційним дистриб'ютором кави Blazer в Україні, мережа Дім Кави. Не тільки Дім Кави у Луцьку, а мережа Дім Кави. І це дуже-дуже важливо. Тобто зараз дистриб'юторство – це
Велика перевага. Важко дістати, треба дуже багато виконувати умов по споживанню і по продажу кави. Ми є дійсно офіційним дистриб'ютором, і плюс є широка лінійка. Ми завжди змейлюємо при потребі клієнту. Все запропонуємо, підберемо під його смак, від кислішої до гіркішої. Ну, у вас, кажете, змелена вже на місці, свіжо. А от так, справді, чи можуть ці упаковки в магазинах зберігати ось цей мелену каву з тим необхідним ароматом, з тою ж кислинкою чи там гіркотою? Ну, можуть трошки, але не настільки довго, наскільки пише термін зберігання. Зрозумієте. Наскільки би герметично її не запакували, все одно вона не настільки свіжо змелена, а термін зберігання, мабуть, в Україні, мені здається, роки два їй дають. Різні по законодавству в різних країнах. В нас 2 роки. То вона, мабуть, не буде настільки вже хорошою, свіжою, як би мала би бути. Свіжою. А от якщо в зернах безпосередньо, я бачу тут багато видів, які ви принесли, і вони, я так розумію, повністю відрізняються за смаковими властивостями. Які все ж таки українці люблять кави? Якого сорту? Які сорти? В принципі, якраз по своєму досвіду і по каві Blazer принесла одні таких з топових в продажу сортів чи видів кави Blazer. Перший – це є арабіка. Цей блакитний, так? Так, так. Якраз будь-яка арабіка класичного обсмаження буде мати зазвичай кислинку. Тобто клієнт має вже бути знати, чи любить він кислинку, чи ні, обираючи арабіку. Наступна, червона ось ця. Так, наступна рожева – це є більшість арабіки і трошки робусти, і не настільки класична, трошечки до темніжного обсмаження. Вона не буде ні гірчити, ні кислити, просто буде мати збалансований смак. Так. Так, є люди, які більшість люблять такий збалансований смак. Чорна буде мати трошечки більше робусти і обсмажена трошечки на міцніше, на темніше. Це означає, що вона буде мати вже попередню гірчинку, невелику, але вже в ній буде проглядатись. Чим більш обсмажена кава, тим більше в ній з'являється легка гірчинка. А це вже кава спешлті класу, це моносорт. У нас є лінійка, так, лінійка спешлті, моносорти, є преміум робуста з острова Яви, є ефіопська арабіка. І це наразі колумбійська арабіка. Наразі колумбійська арабіка буде мати яскраво виражену кислинку. Але вона настільки повна і теж збалансована, що багато є поціновувачів такої кави теж. І ось крайня упаковка, ви вже мені попередньо розповідали, що це от саме та свіжозмелена, свіжообсмажена, перепрошую. Я вже заплутався в всіх цих процесах приготування, бо їх, ви і на початку казали, дуже багато. Свіжообсмажена, чим вона тоді особлива, якщо дійсно обсмаження відбувалося там в останні дні буквально перед покупкою? Не зовсім. В останні дні свіжообсмажена зазвичай має бути перед подачею в упаковці, має пройти 12 днів. Вона тоді набирає своєї повноти смаку. Це нещодавно з'явилось у нас. Наразі маємо тільки 2 види, різновиди цієї так званої фреш-кави свіжообсмаженої. Це і арабіка трошки робуста. І теж таке обсмаження трошечки ближче до темного, між класичним і темним. Вона не буде дуже гірчити, але все одно буде трошки міцніше. Маємо ще одну упаковку така сама, арабіку 3 сортів, яка, от як арабіка, буде мати легку кислинку. Тобто вона буде класично обсмажена, буде трошки кислити. Можна вибрати, і ми більшості її пропонуємо на оптового покупця, оскільки вона дешевша,
але дуже якісне зерно. Ви можете побачити, ми скільки відкривали зерна, і вона справді якісне зерно, гарно обсмажена, не чорно, не темно. По зерну зразу можна побачити якість. Як це визначити? Ви то вже розумієтеся, але можливо скажете якісь ознаки, за якими людина може зрозуміти, чи це хороша кава, чи не варто її купувати? Ну, по-перше, якщо ви відкриваєте пачку, якщо будете хотіти знайти якість і відкрити пачку в зерні, а по меленій каві ми ніколи не зрозуміємо, що там змелено, по зерну. Треба дивитись, наскільки зерно відповідає розмірам один одного. Якщо дуже схоже зерно, ну хіба там робуста і вона трошки кругліша, але воно все гарне, не пусте. Дуже багато буває, відкриваєш каву, вона якась пуста, в основному зерна пустуваті. Тобто це вже не, ознака не дуже високої якості. Коли ти відкриваєш зерно і воно плюс-мінус однакове, красиве, трошки вологе, не занадто сильно і не сухе. Якщо воно сухе, це значить, що не настільки герметично була опакована пачка, і вивітрились ці ефірні масла, які виділились при обсмаженні кави. Але якщо вона і занадто мокра, ну хіба таки є моносорт, і вона сама по собі при обсмаженні більше виділяє. Але якщо класична кава виділена занадто мокра теж, це може означати, що вона або була занадто обсмажена, тобто на дуже темно, або щось туди додали, якісь домішки, чимсь її, можливо, покрили. Це теж таке теж може бути. Звичайно. Тобто треба обов'язково перед тим стежити. А ну, ще, до речі, про поєднання бажано. Арабіки і робусти. Теж тут багато хто сперечається, бо хтось любить більше гірку каву, хтось менше. Я чув про ідеальне співвідношення, коли 80% арабіки і 20% робусти. Чи це справді так є, чи вони можуть бути абсолютно різними? Дивіться, це як те саме, що ми говорили про стереотип. Так? Є прийнятий стереотип, і взагалі в основному ринок орієнтується на пересічного громадянина, на стандарт, більшість. Так? Тобто більшість людей, які приходять так само до нас в магазин, вони хочуть збалансовану, не гірчила, не кислила. Ось той приблизно варіант 80 на 20, які є в стереотипі у всіх людей. Тобто це є плюс-мінус ніби такий гармонійно підібраний букет. Так? Арабіки, тобто це співвідношення можна сказати хорошим? Ну, можна так, але все одно, якщо є вибір підібрати, можна підібрати і арабіку, яка не кислить. В нас є і така. Є обсмажена темніше, але чиста арабіка букет. І теж вона може бути конкурувати по смаку і може бути навіть до смаку більше, ніж 80 на 20. Угу. А можна людині підібрати, і це буде саме її букет. Дуже різняться наші смакові рецептори, і ми сприймаємо по-різному каву. І коли людина приходить, я вчать, коли людина приходить і каже, мені зробіть таку, яку ви любите. Угу. А я кажу, ну, я вибачаюсь, я люблю каву з кислинкою, я люблю кислу каву, ви любите? Ой, ні. Я кажу, скажіть мені, що ви любите, і я підберу вам ідеально до ваших смакових рецепторів кави. Ось ви кажете, що навіть чиста арабіка може бути без кислинки і по-різному проявляти свій так, смак. Так, це, я так, так розумію, так, залежить від регіону вирощування цієї кави. Чи від обсмаження. Бо от про обсмаження часто є стереотип, що в Італії саме от італійська кава, вона є нібито хороша і її всі намагаються придбати. Але це ж вона там не росте. І йдеться лише про обсмаження, яке може відбуватися в будь-якій країні. Так, правильно. Тобто обсмажує, це виробник вважається. Не той, хто виростив, а саме виробник – це той, хто обсмажує. І чому Італія? Тому що, ну, по-перше, в них дуже висока культура еспресо-пиття. Це дуже класно, ми ще далеко не доросли до такої культури, але, в принципі, тенденція є. Люди обирають якісну.
італійці, відповідно до цього, дуже багато мають виробників. В них є маленькі, великі заводи, вони дуже багато її обсмажують. І через це ми вважаємо, що Італія – це як осередок еспресо, пиття, так? І кави в цілому. Не завжди так, оскільки серед них теж є виробники якісь добросовісні, а є такі теж невеличкі посередні фабрики, більш ніж впевнена, які теж не дуже якісне зерно купують для обсмаження. Відповідно, воно теж буде не настільки смачне вже в чашці. Але наразі, що можу сказати за Blazer, вже 27 років Дім Кави, чи 28 в Україні. Вже багато років. Так, вже багато років в Україні. В Луцьку нам 14,5 особисто. І за стільки років якість кави не змінилась ні дня, ні хвилини, ні секунди. Вона завжди стабільна. Якщо ми беремо той самий букет, дуже рідко, і то вже наші є клієнти, які кажуть, мені сьогодні вона якась не така. Ми починаємо розбиратись, другий клієнт сказав. І ми телефонуємо і кажемо, ця партія, наприклад, даного букету нам чомусь не смакує, ми можемо її повернути. Вони пишуть лист Blazer. У нас доволі дуже гарні відносини з компанією Blazer, оскільки компанію Дім Кави в Україні починав швейцарець. Так, пара, вона українка, він швейцарець. І Маркус Blazer приїжджав колись на день народження до Дому Кави, було, здається, 20 років. Ми знайомі, дуже гарно спілкувались англійською. Дуже приємний чоловік, такий простий і приємний. І не скажеш, це дуже круто, що є можливість спілкуватися безпосередньо з виробником. Так, так, так. Ви на початку розмови казали, що смак кави безпосередньо вже в чашці залежить від кожного етапу. От ми вже з вами проговорили про те, як вибрати зерна, а далі як з ними бути? Чи залежить смак і від того, як його перетерти, зробити вже безпосередньо, змолоти? Так. Звісно, звісно, на кожному етапі. Тобто, якщо неправильно змолоти, ми не говоримо про чашку, ми говоримо про еспресо. Так? В чашці воно запариться, чи в гейзері звариться, пропарується. Не буде такого відчуття там, різниці великої у смаку. А якщо ми говоримо за еспресо-обладнання, то спосіб помол, да? Спосіб змелювання дуже впливає на якість. І наскільки, тобто, найзразковіше еспресо по часу має тікти на 40 мл 22 секунди. І в нашій кавоварці, в домі кави, є обов'язково датчик. Так. І ми дивимось, наскільки ми вклались в цих 22 секунди якраз на порцію еспресо. Тоді це буде ідеальне. А який тоді має бути цей помел? Дуже дрібний чи навпаки середній? Ось у цьому складність нас, що ми більшість кав'ярень, так, чи вдома, якщо стоїть еспресо-кавоварка, вони практично використовують, ну, як зазвичай, так, використовують практично один сорт, можливо, два, може, без кофеїну ще можуть додати каву. А ми змелюємо, ось там в нас є, наприклад, до 20 видів. В цьому наша складність, тому що помол усіх цих кав на чашку, не на продаж, а те, що ми готуємо, буде різнитися в поділках. Тобто до кожного сорту потрібно підійти індивідуально. Арабіка змелюється зазвичай дрібніше, а робуста зазвичай, арабіка з робустою буде трошки крупніше, хоча 100% робуста буде змелюватись дуже дрібно. Ну, це вже робочі моменти,
не настільки важливі, наскільки просто треба це знати у нашому магазині. І для того, щоб подати ідеально якісне еспресо. Ви називали декілька видів безпосередньо приготування, вже от коли заливається водою. Це і в еспресо-апараті, і є купа різних видів, в яких я не зовсім орієнтуюсь, тільки на вигляд розумію. І заливають просто ніби водичкою, через фільтр. І просто безліч зараз варіантів, як можна каву приготувати. Але чи залежить це вже от в результаті від цього процесу безпосередньо проходження води через помелену каву? Чи буде відрізнятися смак? Звісно, буде різнитись. Тобто кава залита кипятком – це одна кава. Зараз взагалі дуже багато альтернативних способів заварювання кави. Насправді ми не дуже використовуємо їх в домі кави. І ми пробували вводити дріб каву. Теж так у фільтрі кава змельвана, і вона ніби просочується через фільтр, ніби більше вибирає, так говорять, так вважається. Більше вибирає екстракції, але я класик, як би це не звучало, може. Тобто це цікаво спробувати періодично, але класичне еспресо, як на мене, це найкраща кава і найглибше передає каву, екстракцію забере. Якщо це якісна кава, то якісне еспресо, воно буде, віддасть тобі і смак, і аромат, і після смак то буде. От я сижу, я пила каву 1,5 години тому. У мене якісний після смак. Так. Я це відчуваю. І будете відчувати ви, якщо ви спробуєте. Це правда. Я зрозумів з нашої розмови, що треба пробувати різні сорти і різні види заварювання, і просто різні навіть країни виробника. Тому що дійсно, щоб вибрати щось для себе, це може бути довготривалий процес. Розкажіть, як можна до вас завітати для того, аби обрати для себе приємну на смак каву і пити її чи то вдома, чи десь в офісі, чи щось подібне? Ми знаходимося в Луцьку. В нас є більший магазин на вулиці Лесі Українки, 13, і маленький на проспекті Волі, 6. На Лесі Українки, 13 продається не лише кава, а ще й кавоварки. Тобто ми там продаємо будь-яке кавове обладнання, яке стосується еспресо. Продаємо ще також аксесуари, чашки. Продаємо, крім кави, ще продаємо і чай, і какао, дуже класне, якісне. Люди вже, хто спробував, насправді відмовились від інших мас-маркетових какао. І якщо говорити за саме каву, то ми завжди підберемо, відповідно до, як я вже казала, смакових рецепторів клієнта, якщо клієнт підкаже, що він любить. Змелимо, безкоштовно приготуємо чашку кави, тобто треба з молочком. Тобто по-різному. І мені сподобався варіант того, що можна не тільки каву вибрати, а кавовий апарат, який, я так розумію, ви налаштуєте правильно, і тоді я отримую саме ось той напій, який треба в себе вдома чи в офісі. Кавоварка – це, ви знаєте, це дуже зручно і дуже приємно. У мене були кавоварки будь-які, від ручної до капсульної, до еспресо. Я стараюсь міняти. Мені цікаво, тобто я їх вивчаю. І можу сказати, що за ці вже 15 років, навіть моєї еволюції в кавоварках вдома, ми доходимо весь час до все якіснішого, до якіснішої техніки, і це дуже приємно. То ми можемо, наші переваги продажу кавоварки в тому, що ми завжди при покупці навчаємо, ставимо гарантію, ми даруємо пачку кави до кожної кавоварки, ми лояльні, можемо говорити про знижки. Все залежно від кавоварки, моделі, яку обирає клієнт. А взагалі треба вибрати дизайн, який тобі подобається,
І вже ми підкажемо, ну і звісно цінову політику, якщо. І тоді ми підкажемо, яка приблизно модель буде найкраща. Вже за стільки років продажів ми знаємо, які кавоварки безпроблемні в гарантійному подальшому обслуговуванні, які будуть служити все одно. І не ламатися. Так, так. І все одно є, як в всій техніці, так, ми знаємо, і телефони, і телевізори. Є вдалі моделі, є невдалі. Я вважаю, навіть цей досвід, який вже ми пронесли за стільки років, він є дуже цінний. Тобто по моделям багато я продавала кавоварок і знаю, які будуть справді служити і приносити насолоду. Ви знаєте, купиш якийсь невдалий телефон, і він просто, ну... Дратуєшся ще раз. Так, дратує. Тому краще, щоб все працювало ідеально. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що трошки ще мені розповіли більше про каву. Тепер знатиму, що треба пробувати різну. Дякую вам, бажаю успіху у вашій роботі і побільше задоволених клієнтів, які оберуть саме той напій, який їм смакуватиме. Наші клієнти найкращі, повірте. Я вірю.